Казки на ніч. Крижане серце 2. Видавництво Егмонт. Одного вечора батько Енни та Ельзи, король Агнар, розповів донечкам історію про мешканців зачарованого лісу. Колись мешканці Нортульда і Арендела жили в мирі та злагоді. Проте все прикро змінилося, і між двома народами почалися війни. Духи розгнівалися і сховали противників у лісі. На щастя, королю Агнару, тоді ще маленькому хлопчику, вдалося втекти. Дівчаток ця історія дуже налякала та засмутила. Королева Ідуна заспокоїла дітей колисковою про Ахтохалан, річку, яка може дати відповіді на всі запитання. Відтоді спливло багато років. Ельза і Анна трагічно втратили батьків, а їхньою родиною стали найкращі друзі – Крістоф, Олінсвен та Сніговик Олаф. Та якось Ельза зрозуміла, що її крижана магія змінюється, стає потужнішою. Анна відчула Ельзине хвилювання. «На тобі мамина хустка?» – підмітила вона. «Ти завжди брала її на себе у скрутні часи». Ельза не зізналася, але насправді тривога поселилася у її серці. Щось її кликало. Раптова хвиля чарівної сили прилетіла над королівством і була настільки могутньою, що аж земля задрижала. Враз згасли смолоскипи, пересохли фонтани і водоспади. Навіть вітер стих. Жителі Аренделу знайшли безпечне місце в горах. Аж раптом земля ще раз задрижала. Цього разу гуркіт спричинили тролі, які прикотилися в подобі каміння. Великий Пабі пояснив, що сталося. Ельза розбудила духів зачарованого лісу. Ватажок тролів порадив Ельзі йти за голосом, що її кличе, на північ, і шепнув Анні рушати слідом за сестрою. «Я вбережу її від усього», – була рішучою Анна. Сестри разом із Крістофом, Олафом і Свеном вирушили на північ шукати чарівний ліс. Нарешті вони на місці. Однак перед лісом стояла стіна з густого непроглядного туману. Ельза взяла Анну за руку і рішуче пішла вперед. Туман відступив, відкриваючи дорогу подорожню. Друзі зайшли в ліс. Аж ось з'явився дух вітру, підхопив гостей та закрутив їх у вихорі. З допомогою магії Ельза усіляко намагалася вберегти Анну від гілки, що крутилася у вирі. Помітивши це, дух вітру залишив у коловерті тільки Ельзу. Завдяки крижаним чарам Ельза звільнилася з вітряного полону. Під дією її магії з'явилися крижані фігури, які зображали миті минулого. Ельза раніше ніколи не створювала нічого подібного. Олаф зауважив, що лід може розкрити таємниці минулого. «У води є пам'ять», – мовив Сніговик. Незабаром подорожні зустріли полонених духами лісу – мешканців Нортульда та Аренделу. Сестри згадали історію, яку батько розповідав йому у дитинстві. Анна впізнала одного з вояків. Це був лейтенант Матіас, охоронець їхнього батька. Одна дівчина додала, що Ельзина хустка – це національний одяг Нортультра. Бранці зачарованого лісу були переконані, що магія Ельзи – це ключ до їхньої свободи. Раптом вони побачили яскравий спалах. Це дух вогню мчав поміж дерев, підпалюючи їх. Ельза кинулася за ним. Виявилося, що дух був маленькою саламандрою. Аж ось почувся голос. Ельза з саламандрою обернулися за ним. «Ти теж його чуєш?» – запитала Ельза. Саламандра вилізла на камінь, який дивився на північ. Ельза зрозуміла, що вона має йти далі. Того вечора нова знайома пояснила Ельзі, що означають символи на хустці. Вони зображали чотирьох духів – вітер, вогонь, земля та вода. А ще розповіла про п'ятого духа, подейкуючи, хтось чув його. Тепер Ельза упевнилася, вона має йти за голосом, щоб звільнити всіх із лісового полону. Анна та Олаф приєдналися до Ельзи, і разом вони піднялись на один із пагорбів, але там друзів чекала несподівана знахідка – зруйнований корабель, на якому загинули батьки сестер. Стало зрозуміло, що вони шукали – відповіді на запитання про чарівну силу Ельзи. Королева пообіцяла знайти таємничу ріку Ахтохалан, незважаючи навіть на небезпечне темне море. Анна не хотіла відпускати сестру сама. Однак Ельза змахнула руками, створивши скригачован для Анни і Олафа, і спустила його на річку з крижаною стежкою.
Перед самим темним морем Ельза зупинилася. Великі хвилі кидалися на берег несамовито й гнівно. Дівчина набралася духу, глибоко вдихнула і стрибнула у темну глибочину. Під водою вона зустрілася із таємничою істотою, норовливим водяним конем. Ельза створила з льоду вуздечку та закинула її на жеребця. Скакун пручався, намагаючись скинути її, та потім втихомирився. Ельза скочила на коня, і той поніс її морем на протилежний берег. На суші Ельза подивилася величному створінню у вічі, з пошаною вклонилася. Кінь шанобливо опустив голову, а потім зник у морських глибинах. Тим часом річка доправила човен із Аннет і Олафа в печеру. Сильний порив вітру приніс вир чарів Ельзи. Це означало, що вона благополучно перетнула темне море. Чари сестри створили крижану скульптуру, розкриваючи таємниці минулого. Тепер Анна розуміла, чому духи так вчинили і як можна звільнити зачарований ліс. З новими знаннями дівчина готова була діяти. Ельза йшла за голосом, долаючи хортовину. Вітер кидав колючі сніги в обличчя. Коли нарешті вона була біля річки Ахтохалан, загадковий голос затих. Раптом, як і співалося в маминій колискові, все стало кристально зрозуміло. Тепер Ельза достеменно знала, що йшла правильним шляхом. І все, що їй довелося пережити, мало статися. Подорож змінила Ельзу і Анну. Тепер разом вони зможуть відродити зруйноване королівство, щоб у ньому знову запанували щастя та слава.